Єдині новини триває. Це 102-й день Великої війни. Для вас працюють команди «Фактів», «ICTV» та «Вікона» з тебе. Вітаю. Після місяця затишшя окупанти знову завдали ракетно-авіаційного удару по столиці. Нині відомо про одного постраждалого залізничника. Росіяни вже традиційно цинічно обстріляли Київ уранці, коли більшість людей ще спала. Ракетами вони атакували одразу два райони Києва. За даними Генштабу, о 6-й ранку російські війська випустили щонайменше 5 ракет по столиці. Також задіяли авіацію літаки Ту-95. Кілька ракет нашим військовим вдалося збити в Обухівському та Броварському районах. Решта поцілила у залізничну і військову інфраструктуру. Пожежу надзвичайники гасили кілька годин. У Росії вже встигли заявити, що у залізничному депо знищили танки Т-72. Натомість в «Укрзалізниці» цю інформацію спростували. Бо жодної зброї на вагоноремонтному заводі не було. І ввечері запросили на розбитий завод пресу. І ось що побачили журналісти. Три цехи Дарницького вагоноремонтного заводу знищені повністю. Їх неможливо відновити. Про це повідомив член правління «Укрзалізниці» Євген Шрамко. Окрім того, журналісти на власні очі переконалися, що на підприємстві не було жодної військової техніки. Там ремонтують вагони і зерновози. Ними, зокрема, відправляють продукцію на експорт. Відтак, окупанти свідомо руйнують економіку нашої держави і б'ють по мирних жителях. Адже це густонаселений мікрорайон на лівому березі столиці. А на самому заводі розташовані бомбосховища, де переховуються жителі сусідніх будинків. Поранений працівник «Укрзалізниці» вже вдома у задовільному стані. Загалом на заводі працює 668 людей. І якби повітряна атака сталася в робочий день, могли б бути жертви. Нагадаю, після удару Росія заявила, що знищила танки Т-72 та бронетехніку. Але Україна, запросивши на місце українську та міжнародну пресу, наочно спростувала цю брехню на увесь світ. Цеха, как вы видите, на данный момент восстановлению не подлежат. Но мы наладим кооперацию между другими предприятиями для того, чтобы у людей была работа. В ближайшее время восстановим работу завода и выйдем на прежний уровень по ремонту мирного вагонного парка. Вже о 20:00 дивіться пряме вімкнення з Дарницького заводу. У цьому випуску буде. Вперто штурмують Донбас та зазнають величезних втрат. У Генштабі Збройних сил України повідомляють, ворог продовжує безжально гатити по мирних кварталах на сході. Зокрема, на Донецькому напрямку окупанти завдали авіаційних ударів в районах міст Слов'янськ та Лисичанськ. На Сєвєродонецькому напрямку ворог обстрілював підрозділи наших військ та цивільну інфраструктуру. В районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Тошківка, Устинівка з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Лиманському напрямку за підтримки артилерії противник наступає у бік Святогірська, має значні втрати у живій силі, озброєній техніці. Веде штурмові дії у напрямку населеного пункту Старий Караван. Біля Бахмута окупанти гатять по Комишувасі, Миколаївці, Білогорівці та Покровському. На Південнобузькому напрямку окупанти намагалися штурмувати Білу Криницю та добряче отримали по зубах від наших воїнів і повернулися на старі позиції. На Харківщині росіяни продовжують оборонятися, прагнучи утримати вже зайняті території. Україна контролює половину Сєвєродонецька. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, спростувавши твердження Росії, ніби та повністю заволоділа містом. Гайдай нагадав, ситуація була вкрай важкою кілька днів тому, коли росіяни контролювали 70% території Сєвєродонецька. Протягом останніх двох днів наші армійці дещо відкинули ворога. Агресор має великі втрати. Також українці уполонили 8 окупантів. За даними Гайдая, росіяни поставили за мету до 10 червня або захопити Сєвєродонецьк, або перерізати і взяти під контроль трасу Лисичанськ-Бахмут. Тому нині кинули великі резерви на цей напрямок. Нині, за даними Генштабу, росіяни контролюють східну частину Сєвєродонецька і продовжують його штурмувати. Також близько 30 снарядів випустили по гуманітарному штабу в Лисичанську, повністю його зруйнувавши. Загалом область обстріляли 15 разів. Також Сергій Гайдай повідомив, що на Луганщині вдалося провести евакуацію. З Лисичанська вивезли 66 людей, з них 6 діток. Цю подію не анонсували. Зробили, за словами очільника області, усе тихо. Людей вмовляли військові, поліція та рятувальники. Тих, хто залишився в Лисичанську, просять бути в укриттях, адже обстріли не вщухають.
8-річний хлопчик та дорослий чоловік загинули на пляжі Маріуполя. Інформацію підтвердили джерела з кола окупаційної влади міста, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Трагедія сталася 3 червня на пляжі поблизу міського порту. Його показово розміновували окупанти, визнали безпечним і відкрили для відвідування. Внаслідок такої недбалості двоє жертв. Життя маріупольців для зрадників ніщо. Небезпечні пляжі не закрили навіть після трагедії. Там і далі дозволяють відпочивати людям. На Київщині виявили ще одну жертву російських варварів. Поліцейські знайшли розстріляне тіло 41-річного чоловіка неподалік села Вишеград. За попередніми даними, росіяни під час окупації застрелили його просто у голову. Про це заявили у Національній поліції Київщини. Там нагадали, за час деокупації вже вдалося ідентифікувати понад 1300 тіл загиблих від рук російських військових. Більшість жертв – це мирне населення. Окупанти людей катували і розстрілювали, а потім скидали у братські могили. Ще понад 200 загиблих досі не ідентифіковані. Їх намагаються опізнати через ДНК. Сотню окупантів, які наважились воювати в Україні, ліквідували Збройні сили за минулу добу. Загальна кількість ворожих втрат сягнула 31 150 осіб. З початку повномасштабної війни росіяни втратили 1381 танк. Збройні сили України перетворили на брухт 3392 броньовані машини. 686 артилерійських систем, знищено 207 реактивних систем залпового вогню, 95 засобів протиповітряної оборони, 548 безпілотників, 210 літаків. Не дорахується російська армія 175 гелікоптерів. Також наші захисники утилізували 2360 одиниць автомобільної техніки та потопили 13 кораблів. Жителі Кінбурнської коси власноруч загасили лісові пожежі, які тривали 5 днів. Для цього самі зробили помпу з невеликої ємності, адже інших засобів гасіння на півострові немає. Росіяни відібрали в лісівників пожежні машини, а ліквідовувати займання не бажають. Кінбурн навідують час від часу, щоб обстріляти очаків. Після таких відвідувань ліси спалахують. Путін пригрозив новими ударами по території України, якщо західні країни почнуть постачати нам далекобійну зброю. Про це очільник держави-агресорки сказав в ефірі одного з російських телеканалів. Назвав домовленості про поставки зброї метушнею і спробою затягнути збройний конфлікт. Тож, відверто заявив, Росія може вдарити по об'єктах, по яких не била раніше. Нещодавно Сполучені Штати схвалили новий пакет допомоги Україні, в якому передбачена поставка реактивних систем залпового вогню. І це озброєння не лише для захисту, а й для посилення позицій під час перемовин. Київ запевнив Вашингтон, що не буде використовувати нову зброю для атак цілей на російській території. Україна дуже потребує зброї із західного світу. Без неї здобути перемогу над Росією буде важко. Про це заявила в ефірі марафону «Єдині новини» заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона наголосила, насамперед, нам потрібна протиповітряна оборона, а також важке озброєння. І підтримувати нашу країну світ має до останнього дня війни. Захід повинен зрозуміти, що це не щось одноразове, ця допомога, а до самої перемоги. І ключове, що ми намагаємося донести західним країнам. Україна сьогодні є щитом Європи. Ми собою захищаємо європейські країни. І для Путіна Україна – це не остання ціль. Для Путіна Україна стає плацдармом для того, щоб рухатися далі на європейські країни. Іспанія готова передати Україні важке озброєння, повідомляє видання «Ель Паїс» із посиланням на джерела в уряді. Мова йде про зенітно-ракетні комплекси та бойові танки «Леопард». Останні вже 10 років перебувають у резерві на базі іспанської армії. За оцінками джерел, близько 40 танків можуть бути відремонтовані та передані українській армії. Також Іспанія запропонувала Україні навчити військових опановувати ці бойові машини. Окрім цього, Мадрид вже завершує поставку Києву батарей зенітно-ракетних комплексів малої дальності. Євросоюз працює над налагодженням альтернативних поставок, щоб мати змогу відмовитися від російського газу. Зокрема, європейці планують збільшити закупівлю скрапленого газу у Сполучених Штатах і Катару, а також наростити частку зеленої енергетики. Про це повідомив єврокомісар з питань. У травні в Україну завезли вдвічі більше пального, ніж у квітні. Цього місяця, за даними аналітиків, ситуація ще покращиться.
Деякі АЗС вже збільшують ліміти продажів. Водночас, поки що черги на заправки не зменшуються. Як вполювати пальне і не витратити цілий день? Далі у сюжеті. Пального у моєму баку на 5 кілометрів. Їхати на заправку з таким запасом сьогодні дуже екстремально. Аби не застрягнути десь під час пошуку бензину, я вперше скористаюся каністрою. Мій колега Дмитро погодився допомогти мені. У нього купа лайфхаків, як заправитись і не витратити цілий день. Має телеграм-канали, де сповіщають, на яких заправках є бензин. Додатки ледь не кожної АЗС, бо через них можна купити більше пального, ніж на заправці. Та головне, у нього є талони на бензин. Так, є заправки, які продають тільки по талонам, там черг майже немає або зовсім немає. Талони на пальне продає більшість мереж, але здебільшого для підприємств. Правда, дуже часто їх перепродають на OLX. Та фахівці застерігають, там легко потрапити на підробку і наголошують, на заправці рівні всі. Нам кажуть, слухайте, в мене ж пальне в додатку, я можу не стояти в черзі. Ми ж навіть здивувалися. Каже, що всіх рівні права. Навіть я, коли я їду заправлятися, і заправляюся виключно з мережі, в якій я працюю, я теж стою в черзі. Дмитро показує мапу однієї із компаній. Тут зазначено, які заправки продають лише за талонами. На таких, каже, черги значно менші. Зеленим – це заправки для всіх, які продають за готівку. А ось ці оранжева – одна – це АЗС, яка продає тільки по талонам, але вона знаходиться дуже далеко від Києва. Шукаємо варіанти ближче. Там, де є черга, то точно є пальне. На стелі лише дизель, та я все ж йду перепитати, чи не заправлять бензином. А у вас тільки дизель чи є бензин? Тільки дизель. Але навіть якби був бензин, в каністру тут не наливають. А в каністру заправити? На жаль, каністру не заправляють. Взагалі нема чим доїхати. Я з другом під'їхала. Жорсткі правила АЗС ввели, аби спекулянти не скуповували пальне для перепродажу, адже нині українці придумали купу бізнес-ідей. Можу привезти 95-й бензин, заправити вам авто, перелити в іншу каністру. Відповідально та швидко. Якість гарантую, чеки надам. Тим часом цифри на стелі зникли, та черга не меншає. Стелла ж пуста. Ну і що? Стоять же за чимось, я ж думаю, не за кордоном. Ми їдемо далі. На шляху заправка із взагалі вимкненою стелою. Дмитро каже, нам заїхати варто. Це можливо, навіть при вимкненій стелі, що пальне по талонах вам заправлять. Так і є. Наливають і в каністри. Та нам не щастить, бо в наявності лише 95-й бензин, а талон у нас на 95-й преміум. Їдемо далі. Ось ще одна заправка, але з велетенською чергою. Обіцяли нам там 2-3 неділі, все буде гаразд, а на самом ділі воно все гірше і гірше. Аналітики кажуть, у травні ситуація таки покращилась. Завезли удвічі більше пального, ніж у квітні. У червні імпорт ще зросте на третину. Запрацюють і додаткові 1500 заправок, які нині простоюють. Але очікувати зняття обмежень поки що зарано. Ще нам декілька місяців потрібно для того, щоб збудувати цю таку систему надійну, потужну, яка буде повністю задовільняти наші потреби. А до цього, думаю, що буде зберігатися досить напружена ситуація. Тим часом ми знаходимо ще одну заправку із невеликою чергою. Тут є бензин і не тільки за талонами. Мені погоджується продати його в каністру. Та про запас так робити не варто, бо це створює лише зайвий ажіотаж і позбавляє можливості заправитись тих, кому справді потрібне пальне. Товариш один нещодавно там хвастався, каже, у мене вже бочка на 200 літрів стоїть в гаражі. Повна. А тобто от вона в нього стоїть, а хтось це пальне не отримав, да, там з там волонтерів для того, щоб людина спокійно спала просто. Христина Гавриш, «Факти», ICTV, єдині новини. У ці дні в школах відбуваються випускні. Щоправда, через війну вони проходять зовсім не так, як зазвичай. Більшість дітей самі відмовилися від пишних і дорогих гулянь. Гроші переказали на підтримку наших захисників. Але в 11-му А Миколаївського ліцею номер 40 прощальний шкільний вальс таки провели онлайн у різних країнах і різних містах.